Стартує весняна посівна кампанія. На брифінгу в прес-центрі Закарпатської ОВА відзвітували про забезпечення сільськогосподарських виробників насінням для посівних робіт. Аграрії області працюють в посиленому режимі для проведення весняної посівної кампанії 2022 року. Адже від цього залежить продовольча безпека нашої держави. Видано низку наказів, що сприятимуть забезпеченню проведення посівної кампанії. Державний центр сертифікації та експертизи сільськогосподарської продукції організовуватиме процес безперебійної реалізації насіння та садивного матеріалу, необхідного для сівби. На час воєнного стану цей процес без додаткових процедур сертифікації. Для імпортованого насіння достатньо сертифікату країни-виробника. Також під час ввезення на територію України насіння Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів визнаватиме іноземну сертифікацію на насіння. Крім того, служба інспектуватиме фітосанітарний стан насіння, але може не застосовувати фітосанітарну експертизу. Завдяки цим заходам сільськогосподарські виробники будуть забезпечені необхідною кількістю насіння для вдалої посівної кампанії. Також зміни торкнулися бронювання військовозобов'язаних працівників. Аграрні підприємства та виробники продовольства подаватимуть списки критично важливих працівників, яким буде надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час. Основними товаровиробниками на Закарпатті є невеликі фермерські господарства та населення. Прогнозована структура сільськогосподарських площ – більше 164 тисяч гектарів. Із них озимої пшениці тільки 17,5 тисяч гектарів, тобто складає тільки за 11% від загальної кількості посівних площ. Ярими культурами в області планують засіяти 56,6 тисяч, це ярими, зерновими культурами 2,7 тисячі, кукурудзи 52 тисячі гектарів, соняшника 3 тисячі гектарів, сої 11 тисяч гектарів. Крім того, картоплею планують висадити, в основному це, напевно, буде тільки сектор населення, 29,3 тисячі гектарів, овочевих культур 11,6. На сьогодні завершено посів ярих ранніх колосових культур. Продовжують підготовку ґрунту для інших ярих культур. Кукурудзи висіяно на 1500 гектарів. Це 3% від загальної кількості. Сої посіяно тільки 200 гектарів, картоплі 4,5 тисячі гектарів та овочевих культур висіяно на площі 3 тисячі гектарів. На Закарпатті тільки два господарства виробляють та реалізовують насіння. Цього недостатньо, і тому основне насіння будуть ввозити з інших областей. Насінням займається дві, в основному реалізацією займаються дві такі великі фірми, як товариство фірма «Ерідон» і ПП «Бізон». Вони можуть на 100% забезпечити всіх СГ-виробників насінням. Але є на сьогоднішній день під час воєнного стану умова, що всім виробникам потрібно заказувати заздалегідь, щоб вони мали можливість привезти це насіння в область. І все-таки вони вимагають передоплату. 191 торгова точка на Закарпатті займається виробництвом овочевих культур. Область забезпечена цим насінням на 100%. Залишається відкритим питання забезпечення картоплею. Все насіння картоплі в нас також привозиться за меж. Ми його домогосподарство виробляє саме, і, звичайно, воно з року в рік починає пошкоджуватися і хворобами, і втрачає врожайність. От тут трошки треба буде з цією системою доопрацьовувати. Також область забезпечена садивним матеріалом. У нас було включено на 2021 рік 6 підприємств, які займалися виробництвом садивного матеріалу, таких культур, як яблуня, слива, вишня, абрикоса, груша, так що основні ці культури, і ми можемо забезпечити область, і не тільки область, на 100%, і ми продаємо основну масу за межі області. Цього року було вироблено і реалізовано більше, ніж 600 тисяч саджанців плодових культур. Забезпечення сільськогосподарських виробників засобами захисту рослин від шкідників – невід'ємна складова сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур. Спеціалісти Держпродспоживслужби здійснюють моніторинг забезпеченості основних сільськогосподарських виробників засобами захисту рослин. На даний час із загальної потреби, яка складає 276 тонн,
загалом для проведення комплексу захисних заходів протягом весняно-літнього періоду, на даний час СГ-виробники забезпечені пестицидами на 76%, що складає близько 210 тонн. В тому числі інсектицидів при потребі 31 тонна забезпечено 23,4 тонни. Фунгіцидів при потребі 110 тонн, а забезпечено 82,5 тонни. Гербіцидів при потребі 119,5 тонн, забезпечено майже 95 тонн, що становить 79%. І препаратами для протруєння насіння ярих культур при потребі 1,3 тонни наші СГ-виробники повною мірою забезпечені. Проблеми з забезпеченням необхідних пестицидів немає. Розглядають різні варіанти оплати. Дистриб'ютори йдуть на зустріч виробникам і дозволяють оплату поступово. Для проведення захисних робіт від шкідників визначили основні фірми постачальників хімічного захисту рослин, з якими укладено договір на цей рік.